Добрий вечір. Харлах Шамлар, це Бугуй Надера. Разом проведемо ще 2 години. Протягом цієї години говоримо з Вадимом Трьоханом, українським дипломатом, який зараз може вільніше говорити, бо поки тимчасово поза системою МЗС, тому можете говорити, дозволяти собі оцінки більш сміливі, ніж роблять дипломати. Давайте спробуємо спочатку про те, що відбувалося навколо України оці тижні з загостренням ситуації навколо кордонів. Думка, яка пролунала в попередньому ефірі, був російський колишній політик Ілля Пономарьов, який один з тих, хто не голосував за Крим і був в 2014 році, отримав переслідування в Росії і перебував в Україні. Він вважає здебільшого те, що відбувалася розмова Путіна з Байденом, вона, на його погляд, це його така думка, це пов'язано з Білоруссю, бо він вважає, що нині напад на Україну був би неможливий, а Білорусь важлива чим? Щоб остаточно вона сформувалася в західному розумінні, що це впливи Російської Федерації і натяки американців на те, що вони не будуть визнавати Путіна після 24-го року легітимним лідером, свідчить про те, що, скоріше за все, підуть швидші інтеграційні процеси Білорусі і Росії, а Путін пересяде в крісло очільника спільної держави. Скоріше за все, і це дозволить йому зберегти обличчя, Заходу зберегти обличчя, всім зберегти обличчя, а Білорусь так якби поступово інтегрувати в склад Росії, от таким, без анексії. І що ви думаєте з цього? Доброго вечора, Осман. Доброго вечора, шановні глядачі. Мені дуже приємно бути у вас в студії. Я, до речі, давно мріяв, тому що в перші тижні після початку незаконної анексії Кримського півострова росіянами, я дивився ваші репортажі звідти, знаєте, і був десь, відчував таке, десь гордість, що от в нас в Україні є такі сміливі, такі професійні журналісти. Ну от нарешті я в студії після скільки років, будемо надіятися, що все-таки Крим скоро ми повернемо. Тепер по ситуації. Ви знаєте, я думаю, що все набагато складніше, ніж представив дуже шановний Пономарьов. Чому я так думаю? Тому що тут треба брати ситуацію в комплексі. От що відбувалося протягом 7, навіть не 8 років, а протягом практично цих скільки 15 чи 17 років, починаючи з 2007 року, коли Путін виголосив свою відому мюнхенську промову, да, коли він фактично сказав, що Росія встає з колін, Росія претендує на своє належне місце в світі, ви маєте з цим рахуватися. Тоді ніхто на це не звернув увагу, думали, та що там та Росія, а потім раптом раз, і через рік там Грузія трапилась, да. От, і потім далі, врешті-решт, ми отримали те, що ми отримали. Повноцінну, хоча її називають гібридна, але все-таки війну Росії проти України. Причому війну за контроль над Україною. Не просто, от я, до речі, не згоден з тим, що кажуть за знищення України. Ні. Йому потрібна Україна, її ресурси, її люди, її території. Не хоче він її знищувати. Він хоче нашу Україну отримати собі, посилившись за рахунок цього. Не дарма ж говорив той же самий Бзежинський, що без України не буде відновлення Російської імперії. От. Тому, якщо говорити про нинішню фазу загострення, тут декілька таких, знаєте, цілей, які, мені так здається, Путін поставив. Перша і ключова – це випробувати ще раз на міць Захід. Для нього суперник не Україна, не Польща, там, не якась там інша країна, а Захід і, в першу чергу, Сполучені Штати Америки. Він хотів подивитися, яка буде реакція, як поведуться. Тому що йому, в принципі, дуже би хотілося, щоб там був, як то кажуть, такий хаос, анархія на Заході, щоб не було лідера. Тому що він бачить, що європейські лідери дуже слабкі. Вони фактично намагаються якимось чином його миротворити, там, задовольнити його якісь там побажання, там і все решта, не займають такої strong stance, що називається, таку серйозну позицію, сильну. От. Друга його мета, безперечно, що остаточно прив'язати до себе Білорусь. Тому що, дивіться, і накопичення військ поблизу кордонів з Україною, і оця провокація, яку називають міграційна криза, да, на кордоні Білорусі з Польщею, вони десь були приблизно в один час. Тобто розігрались 2 сценарії. От. І так як він робив цю міграційну провокацію руками Лукашенка, він прекрасно розумів, що Лукашенко себе в очах Заходу остаточно делегітимізує, його і так з ним ніхто не хоче говорити. Але тим не менше він
знаєте, для того, щоб якби погратися, навіть публічно говорив там Ангели Меркель, яка вже пішла зараз з посади, що ви там вирішуєте з Лукашенком. Тобто в стилі, як от Намін говорить, то ви там вирішуєте там з Пушиліним там і так далі. З народом Донбасу, типу, да, там те, що стосується проблеми на Донбасі, да. От. І навіть вимусив Ангелу Меркель двічі говорити з Лукашенком, що, правда, це ні до яких результатів не привело. От. Тобто прив'язати до себе Білорусь. Остаточно, щоб це, як ви вірно відмітили, допомогло йому інтегрувати Білорусь, фактично проковтнути її, от, ну, формально юридично назвати це, там, створити, там, запровадити посаду цю президента Союзної Республіки чи Союзної держави Білорусі з Росії, да, і можливо і навіть очолить, ми не знаємо саме, але можливо такий сценарій в нього в голові десь визріває, да? От, цим поставить крапку. От. І третє, звичайно, що Україна. Звичайно, що Україна. Він же ж, окрім того, що накопичує війська, там розігрує цей сценарій міграційної кризи, він намагається дестабілізувати внутрішньополітичну ситуацію в Україні. Якщо ми подивимося прискіпливо на останні 2-3 тижні, ми побачимо цілий букет інспірованих внутрішньополітичних, ну, не криза, там, скажімо, таких, ну, якби провокацій. Да? От навіть це останнє інтерв'ю там Богдана Гордону. Ну, яка була в ньому необхідність? Ну, абсолютно ж ніяка. Про це поговоримо. Пізніше, може, поговоримо. Після короткого у нас включення, у нас народний депутат України Рустем Умеров на телефонному зв'язку. Хайырлы акшамlar, Рустем Бey. Hayırlı akşamlar. Рустем Бey, түден Назир Муавина bağlantıda oldu, Senaver Sithalilov ve öğrendik böyle meseleni. Bu işte Varlık Fondu'nun bağlı jamin kurulması esas böyle degende şehir hakimiyeti tarafından hali daha ruhsatlar verilmedi ve bizge Nazir Muavin'i anlattı. Eski gen planına göre, şehrin gen planına göre anda cami kurulmaz gibi, yani kurulmak için imkansız. Yani gen planda ne zaman kabul edileceği belli değil. Görüşme Klitschko'nun keşkene de bütün meseleler çözülecek deyip işlandırganı da çözülmüyor. Sizce bunu nasıl hareketlendirmeye mümkün? Böyle tuzakta kalsa bu mesele. Yani bu mesele endi bildiğiniz gibi 8 sene Suriye herkes bizge bir söz verir sonuçta sözlerin yerinde getirmeyin. Bu meselede şimdi birkaç husus var. Aslında genel plan şehirde yok bildiğiniz gibi. Onun için DPT denilgen detaylı plan teritoriyo ya da öyle bir adlı bir izin gerek. Bizim aslında bu izinlerge başvurganımız var. Ama genel plan olmaganı için kurum bizden illaki ya ek evrak isteği ya da ek izin isteği. Onun için bu hususta verilen sözler yerine getirilmiyor. Biz de bizim tarafımızdan ne yaptık? Buradan Kiev Büyük Belediyesi'ne başvurgan edik. Dedik ki bakın bizim bu meseleler laf edilgen edi. İnşallah fevral ayında Sayın Recep Tayyip Erdoğan gelecek. Bu meselenin de çözmemiz gerek. İnşallah bizge söz verildi. Yani yıldan son bu meselenin burada bakılacak ve sanki çizilecek gibi tura. Ama bildiğiniz gibi yani söz verilecek. Eğer yerine sözler tutulmazsa biz hem de Cumhurbaşkanı seviyesinde bunu laf edeceğiz. İkinci mesele bu konutlar meselesi, kurulacak mesele hakkında işte kendi Senaver Bey'in atkanına göre Türkiye'nin ihalelerini ilan edecek ve şirketler belirlengen son bu şirketler kuruculuğa başlayacak. En azından Kiev'de çizilmegen son Kherson ve Mykolaiv şehirlerinde ama Türkiye'nin sonki vakta iç meselelerinde de var işte bu Türk lirasının ucuzlanmasını, bu sermaye finansal problemler biraz onların tesiri olacak mı? Şimdi bu meseleye yoksa o kadarlık pahalı mesele değil Türkiye vazgeçmez mi deysiniz? Ne deysiniz bu meselede? Bir sene evvel bu meselenin uslupçasına böyle diplomatiksel ya da daha 1,5 sene evvel aslında kotergen edik. Laf etken edik Dışişleri Nazirine. Bu vakit bizge teyit etken edi. Bu kadar dedi sıkıntılı bir durum yok. Çünkü ekonomimiz büyük olganı için en azından verilgen sözlerini yerine getirir dedi. Onun için umut edim bu meselede daha laf ne başka nazirliklerden ne de bu kurumga bakan aslında TOKİ müessesinden böyle bir signal gelmegene de. Umarım fevral ayında
başlanabilecek duruma geleceğiz. Çünkü özleri de baskı yapaylar. Yani Cumhurbaşkanı ziyaretinden evvel bunu bir başlamak istiyorlar. Hatta bir ziyarette bulunmasını da istiyorlar. Ya Kherson ya da Nikolayev'de. Onun için mencesine şun erişip bütçeleri var. Bizim tarafımızdan izinler verilgen son onlar başarılarını tapan son başlamak istiyorlar en azından. Ve tünevin Brüksel'de Şarhi İşbirlik zirvesi geçkende işte eski Sovetlerin de altın memleketi koşulanda Avrupa perspektivaları olan Gürcistan, Moldova, Ukrayna'dan başka Ermenistan, Azerbaycan ve Belarus bile koşulalar bu zirvelerge. Okuduk ki bizim Cumhuriyetimiz Zelenski Aliyev'na ve Erdoğan'a, Sayın Aliyev, Sayın Erdoğan'ı davet etti Kiev'e. Yani uçlu bir zirve geçirmek için teşekkür etti Aliyev'e işte Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne kol tutkanı için ve siyasi mebuslar hakkında da eskiden her vakit tek Sayın Türkiye Cumhuriyeti'ne bu müracaatlarda bulunaydık. Şimdi mebuslar hakkında Azerbaycan Cumhuriyeti'ne de müracaatta bulundu okuğanma. Kore için Azerbaycan Birleşken Milletler'de bile Ukrayna-Kırım rezolüsiyaları için hiçbir vakit kol tutmay. Bir şeyler değişti mi? Aliyev bu meselede bir teşebbüsler gösterimi ne ola bilginiz olsa bildirirsiniz mi? Aslında mencesine Türkiye, Rusya, Azerbaycan meselesinde ve Ermenistan meselesinde şun siyasi ya da mabuslar yok mencesine böyle askeri avuşturma ya da birbirinin böyle değiştirme meselesi var. Onun için mencesine bizim Cumhurbaşkanımız mencesine başvurgandır. Sizin kanallarınız var. Hep askerler meselesinde müzakereler alıp varasız. Türkiye'nin beraber bizim politik mabuslarımızın, politik tutsaklarımızın da laf etseniz de başvurgandır. İkincisi aslında politikamız boyunca dış cephede aktif, proaktif olmamızda fayda var. Çünkü Azerbaycan aykanınız gibi bazı meselelerde kol tutmaya ama karşı da gelmiyor. Yani son zamanlarda bizge kol tutmasına beklerken bizge kol tutmayın. Ve onun için proaktif pozitsiya Cumhurbaşkanı'nın geçirilmesi aslında bir faydası var. Hem de bizim meselelerde ayrı bir politiksel mabuslar treka açılganı aslında yaxşı. Bilmeyeyim ne kadar faydalı olur ama en azından Azerbaycan ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kanalları var ve bizim böyle bir müracaatımızga kol tutmaları yaxşı olur idi. Kısadan sonunda Azerbaycan'ın siyaseti bugün bir taraftan diler Rusya'nın izni olmasaydı bu Karabağ'ın kurtulması yani o toprakların çoksun ekseriyeti olamazdı. İkinci taraftan diler bütünlüğü bugün Türkiye-Azerbaycan ittifakı yani doğdu. Bu güçlü bir ittifaktır. Azerbaycan kayısı tarafka şimdi yakınca yoksa dengeni tutar mı Rusya-Türkiye arasında? Mencesine dengesini tutay, Türkiye gönül olarak Türkiye'ye daha yakın. İnsanlara en azından adet boyunca, din boyunca yakın olganı için tabii ister ki Türkiye'nin beraber yürüsün ve zaten bu hususta ittifak da kurdu ve öz Karabağ bölgesinin çoğusuna endi kaytardı. Ama Rusya'nın jeopolitik durumundan ve Ermenistan'da güçlü olganı için yani en azından Ermenistan aleden Rusya'nın politiksel bölge altında ya da gölge altında. Onun için mencesine de facto olarak aleden Rusya'nın tesiri var. De jure olarak Türkiye'nin bütün ittifaklarga kirmegi istiyor. Çok sağ olunuz. Canlı Bağ'da Ukrayna Yukarı Şurası'nın milli vekili Rustem Umerov bizden Canlı Bağ'da birkaç yorumlar yaptı. Esasında Kırım, Kiev'de başkenti Kırım Tatarların cami kurulması meselesinde ve konutlar meselesinde ve Azerbaycan Cumhuriyeti'nin Kiev'e davet etmesinin Azerbaycan Cumhuriyeti'nin ilk kere Ukrayna tarafından siyasi mabuslar hakkında ricada bulunması. Çok sağ olunuz. Devam ettiğimiz
Вадим Трюханін. Продовжимо. Говорили трошки про ситуацію з запрошенням президента Азербайджану і Туреччини до Києва. Зараз я коротке зроблю ще оголошення. У зв'язку зі скороченням у 2 рази річного бюджету телеканалу АТR ми не можемо сплатити борг за супутникове мовлення. З великою часткою ймовірності провайдер цієї послуги Ямос вимкне АТR з ефіру. Отже, у Криму нас дивитися не зможуть. Ми залишаємося на YouTube, в кабельних мережах України, в IPTV, Мегого, Диван ТВ, Ол ТВ і Ланет ТВ. Відключення планується в ніч з 20 на 21 грудня. Попередити глядачів у Криму, щоб переходили на YouTube і Смарт ТВ. Отаке невелике оголошення, тому якщо ми зникнемо з ефіру і нічого не відбудеться, і українська влада не вирішить це питання протягом тижня, не дивуйтеся, що у супутниковому мовленні нас не буде, незважаючи на те, що АТ робить все можливе для того, щоб зберегти мовлення насамперед для окупованої території Крим. І ми закінчили на тому, що інспірування було на багато речей на внутрішній політиці України. Зокрема, вам вважаєте таким небезпечним інтерв'ю Богдана Гордонова? Ні, ніяке не небезпечне, воно трешове. Проблема в іншому, що росіяни і ті люди, які на них орієнтуються, або які просто не розуміють цієї гри, вони намагаються підливати масло в вогонь, в полум'я. Вони ініціюють ті чи інші провокації, чи інші такі невеличкі конфлікти чи конфлікти. І для Путіна це ключове, щоб не витрачати життя своїх солдатів, він намагається зсередини підірвати Україну. Українцям треба бути свідомим цього. Треба критикувати владу, безперечно, коли вона заслуговує, але не треба працювати на делегітимізацію інститутів влади. Цього робити не можна. Цього від нас чекає ворог. Відповідно, закінчуючи тему про те, що відбувається, зараз ситуація доволі небезпечна. Різні експерти говорять по-різному. Буде війна, мається на увазі ще одна фаза загострення, не буде. Але факт в тому, що йде приготування, причому повномасштабні приготування в Російській Федерації до ймовірного сценарія у вигляді повномасштабного вторгнення в Україну. Звідки, як, якими силами і так далі, це питання інше. Проблема в тому, що в нас немає повномасштабного приготування до відсічі. У нас так і не запрацював досі закон про супротив, і сам закон прийнятий не в тій формі, як його розробляв зараз генерал Кривонос. Законі було просто... Я, до речі, сьогодні якраз слухав інтерв'ю генерала Кривоноса, генерал-майора Кривоноса, який був заступником секретаря РНБО, і він якраз відповідав за підготовку закону про територіальну оборону. Так от він стверджував, що це не я, а він, що нам потрібен закон про територіальну оборону, а не про війська територіальної оборони. Зараз фактично ще один рід військ там ввели і все. А територіальна оборона означає повномасштабну підготовку всього цивільного населення до супротиву в умовах окупації, в умовах наступу військ противника. Цього, на жаль, у нас досі немає. І навіть те, що є, до сих пір ще не почало працювати. Плюс, я, наприклад, не знаю, як громадянин України і мешканець Києва, куди мені бігти у випадку, якщо там загроза з повітря. Де моє бомбосховище? Влада обіцяє з наступного тижня почати навчання. Обіцяє з наступного тижня почати. Це давно вже треба було провести, давно треба було вже пам'ятки роздати, розіслати смс-ками на електронки і так далі. Через дію цю. Могли ж цю так звану 1000 Вова, мені прийшло в монобанки, що все, будь ласка. Прийшло вже, так? Так, мені вже прийшло, з 19 числа вже можна буде її використати на кіно і таке інше. Так само і тут. Треба все-таки тут більш відповідально готувати своє власне населення, своїх власних громадян до того, що може бути війна. Дай Бог, щоб її не було, мається на широкомасштабно, вона йде 8 років, дай Бог, щоб її не було. Але тим не менше, загроза така є, і вона висока, як ніколи. Тепер те, що стосується запрошення президента. Знаєте, 2021 рік позначився дуже цікавими новими форматами відносин України з нашими партнерами. Це був і формат Люблінський трикутник, Україна, Польща, Литва. Це був формат асоційоване тріо, на який досить тривалий час Україна намагалась вийти, нарешті вийшли. І навіть Грузія, Молдова, Україна. І навіть вчора під час саміту Східного партнерства в Брюсселі в декларації саміту
було відзначено не в тих формулюваннях, не в тих формулюваннях, як Україна хотіла, було відзначено факт його створення. І паралельно було прийнято доволі сильну, потужну спільну заяву Грузії, Молдови, України в форматі якраз цього тріо, яка якраз закликає європейців прагнення. Ми додамо до цього, що додалася квадріга міністра оборони, міністра закордонних справ Туреччини України, і додалися двосторонні угоди з країнами Євросоюзу на підтримку. Дивіться, так, це є, але я про інше. І є ще третій формат, який намічається. В Брюсселі Зеленський запросив публічно кого? Президента Туреччини і президента Азербайджана. Провести трьохсторонній саміт в Києві, відзначити 30-ту річницю незалежності всіх визнання Азербайджаном і Туреччиною, незалежності України і встановлення дипломатичних відносин. Я вважаю, я це говорив декілька разів в інтерв'ю азербайджанським журналістам і в Україні при нагоді, що взагалі перспектива у трикутника Україна, Азербайджан, Туреччина дуже серйозна. Тому що є розуміння, де наш спільний інтерес. Є можливість обмінюватися досвідом. От Азербайджан готувався 25 років до відновлення територіальної цілісності. Туреччина грає дуже таку, знаєте, витончену дипломатичну гру з Росією. Будучи членом НАТО, будучи другою за потужністю державою, не беручи там ядерні спроможності в рамках НАТО, вона дуже так цікаво веде себе по відношенню до Росії. Не боїться, коли треба там і літак збити, те, що було там 4 роки назад. І водночас бере там все, що можна від Росії, там і ці С-400 протиракетні зенітні комплекси, і там АЕС в Акуї будують росіяни, там і таке інше. Але коли Росія намагається тиснути на Туреччину, Ердоган не прогинається. Дійшло до того, що Путін телефонує Ердогану і жаліється на Україну, що вона, мов, турецькими байрактарами там воює на фронті. Це після того першого випадку застосування байрактара, коли він навіть використав не бойову ракету, а учбову, але була знищена там ця гаубиця, заборонена, до речі, Мінськими угодами на тій території. І Путіну це не подобається, він жаліється, він Байдену жаліється, але ні. Ердоган не прогинається, він далі йде на співпрацю. Зараз підписали, там дуже цікаво, під час саміту двостороннього Туреччина-Росія. В той же день, здається, в Сочі був в той момент, якщо не помиляюсь, можу помилитися, це Ердоган, в той же день в Києві підписується керівництвом цього підприємства «Байрактар» з українськими їхніми партнерами угода про початок будівництва цього полігону, де будуть там ремонти, проводяться «Байрактари», там навчальна база там і так далі. І зараз уже подейкують, скажімо так, м'яко, що буде і виробництво на території України локалізовано цих «Байрактарів». Тому цей формат трьохсторонній дуже перспективний. І дуже добре, що зараз іде на повних, як то кажуть, парах підготовка до зустрічі Зеленський-Ердоган. Там вже буде двостороння теж зустріч. Стратегічна рада має відбутися. Буквально перед вашою програмою подивився посол України в Туреччині Боднар, якраз займається підготовкою цього візиту. Трошки альтернативний, європейським і західним форматом, тому що, скажімо, у Заходу дуже дивна буває реакція. Вони, скажімо, хоча всі визнавали Вірменію Україну-окупантом, коли Азербайджан звільнював свої території, відчувалося, що у багатьох країн таке більше провірменське ставлення, більше підтримка, і це відчувалося навіть в інтерв'ю, які робили західні медіа з президентом Азербайджану. А відчувається це навіть по Україні, коли оцей випадок з Байрактаром згадали, одразу Німеччина і Франція відреагували негативно, хоча це дійсно не те, що було заборонено Мінськими угодами, і навіть інше, це все ж таки українська територія. Тобто у Заходу таке враження, що аби не було війни і стрілянини, все, що завгодно, як з Боснією і Герцеговіною. Хай країна буде непрацююча, як Боснія і Герцеговіна, не здатна ухвалювати жодні рішення і бути постійно такі розтяжці між Республікою Сербською і Фінською. До речі, це ж ваша тема. Ви добре знаєтеся на Балканах, Знаєте, про інше подумав, вибачте, що перебив вас. Я 2 роки назад, останній раз перед коронавірусом подорожував Балканами. Знаєте, відчув, яка разюча різниця між Хорватією і тією ж Боснією і Герцеговиною. Хорвати за 20 років, я працював у 2001 році рік в місії ОБСЄ, тоді там не було ні автобанів, ні якихось супер серйозних якихось курортів, нічого такого. Зараз там супер автобани, краще, мабуть, ніж в Німеччині, тому що територія Хорватії, вона розтягнута, вона гориста, там, щоб побудувати якісний автобан, треба набагато більше вкласти і коштів, і набагато більше в порівнянні Україні, передові
нові технології застосовують, ті ж Німеччині, ну, зрозуміло, чим в Україні, да? Але вони це зробили. Тобто довжелезні автобани там по 300, 400, 500 кілометрів, там усю територію вони покрили цим. В'їжджаєш в Боснію, я хотів заїхати якраз теж в Боснію, подивитися, як там, що там зараз, тому що я там теж працював декілька тижнів в 2000 році восени, коли були перші після війни вибори до місцевих органів влади. І тоді ОБСЄ виконувала роль такого собі менеджера. Це дуже був такий цікавий формат. Він, мабуть, єдиний раз в історії ОБСЄ, якщо я не помиляюсь, застосовувався, коли ОБСЄ не організатор виборів, а менеджер. Воно навчає місцевих там жителів, там, які складають потім ці дільничні комісії, але чітко управляє процесом, а спостереження вже забезпечують там інші міжнародні організації. От. Так от зараз, коли в'їжджаєш в Боснію, зразу бачиш, дороги погані. Там ці тунелі, які в Хорватії там навіть по декілька кілометрів там прямо сяють новизною, там світлом, всім, там все по сучасному останньому слову техніки зроблено. Тут все це просто прорубано там в горах. От. Бачиш, що люди там ходять абсолютно не так там охайно вдягнуті, навіть як в Хорватії на вулицях, там не так чисто, там прибрано, як в Хорватії. Ну, абсолютно дві різні цивілізації. Хоча, все-таки одне, що добре, що вже 26 років там нема війни після того, як Дейтонські угоди були укладені. Але тим не менше, мені здається, що, повертаючись до теми союзів і відношення європейців до цих такого роду подій, треба бути спокійним, треба робити своє. Нам робити своє. В тому ж самому Європейському Союзі дуже неординарний зараз склад. Там є, наприклад, так звана Бухарестська дев'ятка. Тобто країни Східної Європи, які намагаються свою позицію сформулювати. До речі, часто виходить так, що вони висловлюють позицію, яка виказує незадоволення, нерішучістю там лідерів Старої Європи, там їхнім консерватизмом там і таке інше. Навіть питання підтримання євроінтеграційних перспектив України. 7 країн підписало вже відповідні декларації, і всі вони з Східної Європи. Ну, Хорватія умовно може вважатися східна, це Південна Європа більше, да? Але жодна з західних. Словенію можна... Словенія. Ну, це ні, не західна. Західна – це от Франція, Австрія, Німеччина, Іспанія. Президент вчора закликав там прем'єрів Бельгії, Іспанії, з ким він зустрічався, Австрії, теж такі декларації підписали. Ну, закликав і закликав. Ну, у вас є сумніви, що це відбудеться? Так, чи відбудеться, це великий знак питання, але все-таки є вже так, от, те, що я побачив в пресі, неформальна якби інформація, що деякі країни підтримали факт створення цього трію. Фінляндізація відбудеться, що все ж таки поступки Байдена по цих гарантіях не вступили, такі не публічні, тобто НАТО, щоб не виказувати слабкість, не буде це оголошувати, але фактичні відсутність перспективи. Ну, дивіться, часто кажуть у нас в публічному просторі фінляндізація України. А що таке фінляндізація? Люди ж не розуміють. Фінляндізація – це дві речі. Фінляндія для того, щоб вистояти, для того, щоб якби вижити, вона брала таку стратегію поведінки, що ми відмовляємося, не будемо вимагати назад ті території, які окупала в нас Радянський Союз, а це, на секундочку, 20% території. Це перше. І друге, ми не будемо ставати членом НАТО. Ну і за рахунок цього Фінляндія ніби гарантувала свою безпеку. Але ж тут інше. Фінляндія все-таки не була останні 70 років в складі Радянського Союзу. Вона була незалежною державою. Фінляндія давно вже вважається все-таки частиною Заходу. І там її якось проковтнуть, абсорбувати. Росіянам, мені здається, що поки що в голову не приходить. Там, навіть уявімо собі фантастичний сценарій, який, наприклад, був дуже чітко реалізований в фільмі «Окуповані», стосовно Норвегії. Ну і що? Якось воно трошки виглядає дивно. Україна ні. Україна, вони ж не пробачили факту розпаду. Дуже чим далі, тим більше з'являється свідчень того, що навіть сама Біловезька угода, вона укладалась ніби ненадовго, не всерйоз. Мол, для того, щоб ніби відірватися від Радянського Союзу, від Горбачова. Для цього це Єльцин робив, щоб себе легітимізувати. А потім він сам це заявляв, от є вже свідчення про це. Чим далі, тим більше їх читаєш. Поступки будуть, фінляндізація буде? Ви знаєте, я боюся, що цей сценарій на столі, от чесно. От я боюся, що цей сценарій на столі. Поки що публічно говориться ні.
І там сьогодні Столтенберг, той же самий найвищий чиновник, він саме чиновник, не політик, а чиновник в рамках НАТО, генеральний секретар. Да, він сказав, що питання членства там будь-якої країни буде вирішуватися державами-членами НАТО і цієї країни. Все, крапка, ніхто інший. Тобто вчергове повторив. Але тим не менше, тривала розмова анонсована. Тривала розмова Байдена з Путіним. Про що буде мова? Як буде мова? Вони ще хочуть поговорити, здається, да? Буде друга розмова, да. Я сьогодні вже прочитав, що є анонси, що вона відбудеться. Те, що стосується територій, тут ще складніше. США пішли на те, фактично на повтор того трюка, який вони якось зробили перед Другою світовою війною, чи під час неї вже, я не пам'ятаю, в 39-му році, здається, коли вони, чи в 40-му, коли вони в декларації стосовно прибалтійських країн сказали, що ми не визнаємо окупації, але ми будемо співпрацювати з Радянським Союзом там, де це нам вигідно, там, де це потрібно. Так само і тут. Вони прийняли декларацію, відома вам декларація. Кримська декларація 18-го року, да? Да, або Кримська декларація, або декларація ще Помпео, тодішнього держсекретаря Сполучених Штатів Америки, за якою вони ніби не визнають, не визнають окупацію Крима, разом з тим будуть співпрацювати з Росією, Кримського півострова, будуть співпрацювати з Росією там, де це потрібно, де це вигідно. Да, і це може тривати багато десятиріч. Зрозуміло, що воювати вони за Крим, за Україну не будуть. Принаймні, зараз нема ознак цього. Якщо, не дай Боже, але піде велика війна, то мені здається, що там буде важко комусь уникнути своєї участі. Але тим не менше, зараз поки що ні. Є інша позиція про те, що, як П'ятковський це називає, моргнет Байден. Це про те, що для Сполучених Штатів Америки суперник номер один зараз Китай. І це, абсолютно. Але з Китаєм, окрім торгівельних воєн, є одна проблема – це Тайваню. І нібито, чому важливо захищати Україну і на жодну поступку не йти, бо Китай уважно спостерігає, чи будуть поступки Росії по питанню України. Якщо будуть, то якщо навіть по суверенній країні, країна, яка член НАТО, член Організації Об'єднаних Націй і в світі визнана всіма, да, як Україна, буде якась поступка, це означає, що з Тайванем треба робити швидше, бо Тайвань, не зважаючи на те, що це працююча демократія. Якщо почитати про Тайвань, це, мабуть, після Японії навіть потужніша, ніж за Південну Корею демократія, по внутрішньому своєму наповненню, але вона фактично не визнана країна, да? І вона фактично всім визнається як частина території Китаю, тоді Китаю просто не треба, знаєте, вже церемонія, як називається, і забирати будь-яку... Дивіться, тема «Хто перший моргне», вона існує, але Байдену заважають моргнути три речі. Перше, те, що дуже серйозно впав його рейтинг, і з політичної точки зору для нього це дуже болюче. Він з інших причин Друге, падає, да? Не з міжнародних. З різних причин. Міжнародних, в тому числі, Афганістан, згадайте. Тобто цей хаотичний вихід з Афганістану, це був фактично сором для всієї нації. Це говорять багато політиків. Друге, загроза імпічмента. Республіканці сплять і бачать процедуру імпічмента Байдену за якусь держзраду чи ще якийсь там злочин. Да? І відповідно, якщо він не зможе утримати ситуацію під контролем, вони знайдуть зачіпки для того, щоб ініціювати процес. Там же немає якихось передумов в Конгресі, Сенат повністю під контролем демократів. Суть не в результаті, суть в процесі. Звичайно. І третє – це контроль над Конгресом. От зараз більшість в руках демократів, але в наступному році у них там будуть часткові вибори. Да? І є загроза, що Байден втратить, демократична партія втратить контроль над Конгресом. Уявіть собі, демократ-президент, а контроль за обома палатами Конгресу республіканців. Це ж буде непрацююча взагалі ситуація. Вони зараз ледве-ледве там ухвалюють там ці закони про борг і так далі. Там є дуже серйозні проблеми. Навіть певні декілька демократів, сенаторів буває, що голосують не так, як вся партія. Тобто через це йому треба показувати сильну позицію. Йому показувати, що він сильний лідер, що він дієздатний лідер, що після Афганістана нічого не трапилося, що США залишилось в грі. І це, до речі, ці події останніх декількох тижнів, про які ми на початку говорили, він же ж як себе почав вести? Він говорить не від імені США, а від імені США, союзників США і партнерів. Він виступив як представник всього західного світу. Абсолютно, як представник всього західного світу. Він консультується з ключовими європейськими партнерами. Спочатку це були Франція, Німеччина, Італія, Британія.
Да? Потім він вже проконсультувався чи пояснив свою логіку дій і там Бухарестській девіації, тому що те, що я казав, що є якби різні групи в самому Європейському Союзі з різними інтересами, з різними позиціями. І відповідно це дає нам певну надію, тому що звичайно, що ми не можемо чекати від Угорщини, що вона буде казати Байден, там дайте Україні там не Джавеліни, а там уже Петріос, там літаки чи направте свої війська. Але ми розуміємо, що це Польща може сказати, що це Литва може сказати, і вони говорять. Тому що зрозуміло, нам нема великої користі там від взводу там якихось там карабінерів з Італії, там я не знаю, з Люксембурга чи звідкись, але підрозділ якийсь серйозний з США чи з Канади, це вже означає, що Путін, роздумуючи над тим, віддавати наказ про вторгнення чергове чи ні, він буде все-таки зважувати на те, що це буде не лише проти України, а й проти держав-членів НАТО. Хвилина до кінця, ще по одній країні, все ж таки європейська політика – це те, на чому добре знаєтеся, бо працювали здебільшого в європейських країнах. Нова коаліція німецька, вона більш прихильна буде, ніж попередній уряд до України? По першим крокам, мені здається, що так. Особливо з огляду на ту інформацію, яку ми отримали останні дні, що навіть Ангела Меркель особисто блокувала закупки певного озброєння через механізми НАТО, ми можемо зробити висновок, що все-таки, як мінімум, буде певний такий рефреш, такий свіжий старт у відносинах України з Німеччиною. Дуже добре, що відбулася вже перша зустріч президента Зеленського з Олафом Шольцем в Брюсселі. Мені здається, що є шанси на те, що вдасться вийти на більш таку, більш прагматичну співпрацю, більш прагматичний порядок денний відносин. Тому що ми в Німеччині дуже зацікавлені. Нам важливо не критикувати Німеччину, не кричати там, німці там блокують, а навпаки, знаходити спільні точки зору, дотику, спільні там проекти, які ми можемо реалізувати. Навіть якщо нам не можуть дати, умовно кажучи, там якісь там ракети чи танки, нічого страшного, треба їхні інвестиції залучати, треба їм створювати умови. Якщо тут буде німецький бізнес, він буде лобіювати тоді на рівні політикуму. Та, звичайно, бізнес завжди впливає на владу. В демократіях це так працює. Оскільки серйозний німецький бізнес працює в Росії, там, зокрема в тій вільній економічній зоні, в Калузі, де присутні всі німецькі гіганти, він впливає на політику німецького уряду, всіх німецьких урядів. В цьому наша проблема. Вадим Трюхан, український дипломат, коментували ситуацію міжнародні навколо України. І головне, що я зрозумів ці розмови, зберегти старих партнерів, не боятися створювати нові формати і робити своє, навіть коли від старих партнерів лунає те, що може нам дуже не подобатися. Це Бугунь. Далі після новин знову зустрічаюся в цій студії. Буде колишній народний депутат Андрій Тетерук. Дякую.